Відрекомендую Олега Синігубова, голову Харківської обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Олеже, вітаю. Вітаю вас. Олеже, ми в марафоні завжди підкреслюємо, що в нас офіційна перевірена інформація з офіційних, підкреслено, джерел, але інколи ці офіційні джерела видають інформацію, яка, м'яко кажучи, одна одній суперечить. Це я маю зараз на увазі Харківщину, тому що мені доводилося вже чути офіційні і заклики евакуйовуватися, і так само офіційні заклики не евакуйовуватися, а залишатися, тому що ситуація контрольована. Що на це скажете ви, як представник Харківської і очільник Харківської обласної військової адміністрації? Якщо ми говоримо про місто Харків, то наразі ніяких підстав говорити про те, що ми розпочинаємо організовану масову евакуацію саме з міста Харкова, немає. Наші Збройні Сили міцно тримають оборону міста Харкова, ми володіємо повністю ситуацією, вона є контрольована наразі. І підстав, ще раз хочу зазначити, для евакуації саме з міста Харкова немає. Ми проводимо евакуацію з інших міст. Це місто Лозова, звідки вже виїхали організовано більше 20 тисяч людей. Це населений пункт Барвінкове, так само, з якого ми продовжуємо евакуйовувати людей. Більше поки що населених пунктів, де ми маємо робити евакуацію, наразі немає. Зрозуміло. Тобто Харків залишається стабільно захищеним, і там ви не проводите евакуацію. Стосовно області, є питання залежно від населеного пункту. Загалом по області яка ситуація і наскільки потужні обстріли? Ну, якщо ми аналізуємо добу, то дійсно ми мали 66 обстрілів, знову артилерія, знову реактивні системи залпового вогню. Постраждали знову Олексіївка, Пісочин, Дергачі та Золочів. Сьогодні були активні бойові дії. Загинули цивільні люди, на жаль. Найгарячішою точкою залишається у нас місто Ізюм, де наші Збройні Сили мають постійно успіхи. Вночі сьогодні була знищена велика колона техніки, яка саме прямувала в Ізюмському напрямку. Ось наші Збройні Сили там свої позиції так само тримають, не дозволяючи ворогу передислокуватися, фактично перенаправити великі свої сили до Луганської та Донецької області, тим самим збільшити там свою військову присутність. І коротко, будь ласка, чи є факти накопичення військ росіян на своєму кордоні з Харківською областю? Ми ситуацію, знову ж таки, контролюємо і щохвилини моніторимо її. Наразі говорити, що на кордонах міста Харкова чи Харківської у області збільшується наразі в рази, наприклад, техніка ворога, ми сказати не можемо. Однак ця ситуація, я ж кажу, може змінитися щохвилини. Ми маємо бути впевненими в наших Збройних Силах і те, що вони витримають будь-яку навалу. І повірте, ми дуже чудово розуміємо, що до міста Харкова, Харківської там області ворог своїх планів не залишає. Зрозуміло. Дякую за роз'яснення, Олеже. Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був в ефірі.